Назвати село, де сталася ця історія, ми не можемо з міркувань безпеки. Проте цей населений пункт, судячи із офіційних паперів, не належить до зони АТО. Волонтери нарахували понад 7 десятків сіл, жителі яких потерпають від обстрілів або до яких регулярно заходять бойовики. Втім, ці поселення й досі на четвертому році війни не додані до переліку фронтової зони. Волонтери кажуть, лінія розмежування на папері геть не відповідає реальній. Пишуть до Кабміну військово-цивільних адміністрацій. Утім, усе намарно. Марія Малевська детальніше. Селище Ольгінка. Ось так нині виглядає будинок родини Глущенко. Але посадовці вважають, що тут війни немає. Ольгінку і досі не внесено до переліку населених пунктів зони АТО. А тому люди, які звідси виїжджають, не можуть претендувати на виплати як переселенці. Пряме влучання. Будинок дітей Наталі розтрощили цього літа. Донька – інвалід першої групи. Зять – переселенець із Донецька, так само інвалід. Швелера наскось пробити. Яка сила була удара. Тієї ночі, згадує, ледь умовила дітей лишитися ночувати в неї за кілька будинків звідси, наче відчула лихе. Перша мисль, яке щастя, що дітей тут не було. Двоє суток тряслися, і ще двоє суток ми барикади настроїли в домі. Якби Наталя з дітьми вирішила виїхати звідси, претендувати на допомогу як переселенці вони не змогли б. Так само, як і 71-річний дід Толя з сусідньої вулиці. Я той день не ліг у спальні. Дивився допоздна кіно, яке то йшло по телевізору, допоздна дивився, і тут на дивані в залі і заснув. Якби я там спав, вже б давно пірашки поїли. Живуть тепер з бабусею в літній кухні. Виїхати нема куди, тож чекають, поки їхні домівки відновлять доброчинці. Це як воно? Волонтери? Совєт, датський совєт. Ну а наш совєт? На що наш совєт? Ну, допомагає якось. Чим? Приїдуть, подивляться і все. А все через те, кажу діду Вітолі, що в них тут війни немає. Не зона АТО, це офіційно. Просто не видержую вже. Тут розбомбили, там дом розбомбили, там кришу снесло, там осколки повно. Таких сіл та селищ, як це, волонтери нарахували майже 7 десятків на самій лише Донеччині. І Ольгинка з її 2 десятками зруйнованих хат – ще не найгірший приклад. Нерідко це населені пункти закритого типу, мешканці яких позбавлені права на медицину, освіту. Тут немає елементарного магазинів, відмирної землі, відмежовані лінією фронту. Наприклад, Невельське – це усього лише 2 кілометри від Донецького аеропорту. Або Новолуганське – самісінька лінія розмежування. Майор Жованка, Богданівка. Ці назви ви щоденно чуєте в офіційних зведеннях штабу. Проте, за документами, все це не зона АТО. Це і одне село Зайцево, яке розділено війною прямо пополам, в якому вже слухав, по-моєму, весь мир і вся Україна, воно не внесено в цей перечень. Ми недавно повернули туди назад сім'ю зі сльозами на очах, яка приїжджала назад, тому що їм не за що платити за квартиру, тому що їм не платять переселенські гроші. Ну, і це їхнє право не повернутися назад в війну. Чому держава запіхує їх назад в війну, ну, мені це непонятно. Ось у цій будівлі Волноваській райдержадміністрації, каже волонтер, зарізали левову частку списку, що його подала організація Євгена Капліна, до Кабміну. Саме більше кількість відказів було по Волноваському району, близько 20 населених пунктів. У вашому районі є село Богдановка, яке точно так же не входить в зону АТО. Ну, я буваю там регулярно і можу вам поділитися впечатленнями, ночую там періодично. Що там відбувається, як часто там відбуваються обстріли і так далі. Продав тутешніх посадовців просте пояснення – економічний зиск. Після долучення села до зони АТО підприємці не сплачуватимуть до скарбниці податків. Наприклад, в селі Новотроїцькому 7 тисяч населення. За який рахунок отримувати дитячі садки, якщо не будуть відрахування в бюджет? Згідно цієї постанови, воно буде тоді позбавлене обов'язкових виплат до бюджету. Як жити село? Проте йдеться, кажуть волонтери, про десятки тисяч людей, які, виїжджаючи звідси, не має права на статус переселенців, а отже й на пільги та виплати. Навіть на допомогу міжнародних організацій мешканці, наприклад, погорілих хат у Зайцевому, сподіватися не можуть, бо навіть ООН спирається лише на офіційні документи. Перші листи до Кабміну, штабу АТО, Мінсоцполітики, МВС та прем'єр-міністра волонтери надіслали ще на початку травня. Реакції урядників немає й досі. Марія Малевська, Олександр Бринза, Валентин Резніченко, програма «Вікна», СТБ.